Скандал у фонді держмайна. Громадські активісти та юристи звинувачують нового керівника установи Дмитра Синниченка у корупції та приховуванні доходів. Про що саме йдеться, дивіться у нашому матеріалі. Корупція при продажі держмайна, розпродаж підприємств за безцінок та передача землі сумнівним бізнес-структурам. З усім цим мав боротися призначений у вересні новий голова фонду держмайна Дмитро Синниченко. Утім, за словами громадських активістів, обсяги порушень в установі, що володіє майном на десятки мільярдів, лише зросли. Робиться штучно заниження вартості і робиться, доводиться підприємство, наприклад, державне, до банкрутства. Тобто це дві складові, коли можна на цьому дуже добре заробити. І він створений, на наш погляд, більше для відмивання коштів або заробітку комусь в кишені. Найбільш кричуща ситуація, за словами юристів, склалася на підприємстві «Агроспецсервіс», яке вже неодноразово фігурувало у гучних корупційних розслідуваннях. Як стверджують активісти, за сприяння нового голови фонду держмайна там готують продаж скандального броварського оптового ринку. Колись успішне підприємство, що забезпечувало продуктами Бровари та Київ, виставляють на продаж за 160 тисяч доларів за 12 тисяч гектарів землі. Це в 10 разів нижче ринкової вартості. За словами активістів, за останні роки за такою схемою чиновники Мінагрополітики та фонду держмайна розпродали майно на десятки мільйонів гривень. І схема працює й досі. Декілька десятків державних підприємств, які підпорядковані цьому міністерству, знаходяться без призначених у законному порядку керівників. І вони, користуючись цією ситуацією, вчиняють різні дії, зокрема щодо такого собі розпилювання державних підприємств і просто їхньої приватизації, розпродажу і фактичної ліквідації, знищення. Дуже поширеною схемою було передача на баланс із державного підприємства на приватне підприємство, чи товариство з обмеженою відповідальністю, чи будь-яке інше підприємство. Передача на баланс майна, які в подальшому просто перепродавалися. Неодноразово у ЗМІ спливали і гучні подробиці корупції у фонді держмайна через ситуацію на Дунайському пароплавстві. Підприємство, на балансі якого 330 суден, фактично не приносить державі грошей. За останні роки кораблі масово віддавали в оренду та продавали сумнівним фірмам. Нині наші судна ходять під прапорами Кіпру та Панами і виконують третину річкових вантажоперевезень в ЄС. Але доходи йдуть не в бюджет, а в кишені нечесних посадовців. Його просто розпродають за безцінок. Пароходи списують, кораблі списують, баржі, все це списують на металолом або за безцінок продають. Тобто не встановлюють експертну ціну, наприклад, того парохода, того пароплава, як говориться, а продають за безцінок. Це кому-то потрібно? В цьому слід корупції, найнатуральніший слід корупції. Тим часом ЗМІ звинуватили керівника фонду держмайна Дмитра Синниченка в ухилянні від сплати податків. За даними журналістів, у деклараціях за 2016-2018 роки він значно занизив вартість приміщення у самому центрі столиці, оформленого на дружину. У документах вартість офісу площею в 150 квадратів на Кловському вказана лише в 1 мільйон гривень. Тоді як реальна ціна, за даними ЗМІ, як мінімум у 8 разів вища. Журналісти також знайшли ще принаймні 9 мільйонів гривень, за які нинішній керівник фонду держмайна придбав 3 квартири в Обухові, утім не вказавши джерела коштів. До того ж, згідно декларації, Дмитро Синниченко і досі є керівником приватного підприємства, що для чиновників заборонено законом. Ефективної роботи ми зараз не бачимо абсолютно ніякої, тому що немає, скажімо, на те політичної волі, мабуть. І просто наша, скажімо, практика розслідування кримінальних правопорушень в даній сфері говорить про те, що це, як правило, політичні переконання задіяні в цьому аспекті. Наша організація продовжує розслідування в цьому питанні. Ми будемо неодноразово ще звертатися як і до керівництва Міністерства аграрної політики, так і до керівництва фонду держмайна. Тому що ситуація є досить критичною, ситуація є гострою, і ми будемо вживати всіх заходів, належних від нас. Громадські активісти б'ють на сполох, адже вже найближчим часом в країні має пройти масштабна приватизація. І якщо правоохоронні органи миттєво не звернуть увагу на факти корупції у новому керівництві фонду держмайна, держава може втратити мільярди, що замість бюджету підуть у кишені нечесних чиновників. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».